В рамках проєкту «Ти як?» на базі молодіжного центру «Лофт» був проведений тренінг «Джерела психологічних ресурсів» для студентів фахового медичного коледжу імені Вілля Жуковського. Даний захід був спрямований на розвиток психологічних навичок та стратегій, які допомагають людині вправно впоратись зі стресом, негативними емоціями, підвищити самосвідомість і впевненість у собі. Практичний психолог Інна Мальована під час тренінгу використовувала різні арт-терапевтичні техніки, які сприяли пошуку ресурсів і їх напрацюванню різних видів, які можуть допомогти молоді. За її словами, мета тренінгу полягала не лише у передачі знань, але й у створенні сприятливого середовища для розвитку особистості кожного учасника. Важливо, щоб молодь володіла не лише професійними навичками, а й вміла вирішувати власні психологічні труднощі, бути стійкою у стресових ситуаціях та розвивати свій внутрішній потенціал. Під час зустрічі студенти досліджували, що ж таке ресурси, які вони мають ресурси в житті і як їх вони можуть використовувати щоденно. Це дуже важливо розуміти, які є і має людина ресурси, щоб їх в той момент, коли їй потрібно, використала. Учасники тренінгу висловлювали вдячність за можливість взяти участь у такому заході, який виявився не лише корисним, але й надзвичайно цікавим і змістовним. Багато з них підкреслили, що вперше отримали такий обсяг інформації та практичних навичок щодо психологічного здоров'я та саморозвитку. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.